У селі Миколаївка Новоросійська Саратського району зафіксували новий випадок зараження домашньої тварини на сибірську виразку. Господар корови помітив у тварини ознаки хвороби та негайно звернувся до спеціалістів. Зі слів голови Саратської райдержадміністрації, смерть корови настала через 3 доби після вакцинації. Ми привили 110 коров, через 3 дні одна із них умерла. Остальні 109 коров, вони живі і все з ними добре. І вже пройшла неділя. На щастя, постраждалих людей немає. В селі оголосили карантин до 28 жовтня. Проводиться планова імунізація, ну, в связи з цим всіх коров, всього поголов'я животних на території Саратського району. Одна із коров умерла. Установить точно невозможно, тому що у неї, якби, є вірус, що це сибірський, люди не пострадали, ситуація під контролем.